Путін хоче знищити останні згадки про вагнерівців. Чому могили найманців на Росії почали руйнувати? Та чи означає це остаточну ліквідацію ПВК? Давайте розбиратись. Мережею почало ширитись відео, як у Самарській області рівняють із землею цвинтар вагнерівців. Кадри плюкував чоловік у футболці ПВК. На ньому він ходить цвинтарем у Миколаївці і показує рівний, покритий щебенем майданчик на місці, де раніше стояло понад 280 хрестів із надгробками загиблих найманців. У мережі з'явилась версія, що це пов'язано із загибеллю Пригожина. Давайте дивитись. Открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сосравняли, все могилы. Вы что творите-то вообще, что ли, ни бога, ничего не боитесь? Вот здесь вот все кресты ребят, которые погибли. Вот, 23-й год, обратите внимание. Вот, ребята, вот 23-й год, вот все здесь вот сложено, венки вагнеровские, все в кучу свалили, вот. А вот здесь вот, где они работают, вот где вот раскатан, вот здесь вот были сами могилы вагнеровцев, вот они были вдоль. Николаевское кладбище. Здесь непонятно, что происходит. Все венки, кресты взяли, собрали. Здесь непонятно, что делают. Вот здесь были могилы, вот здесь сейчас вот щебень лежит. Вот здесь лежали могилы, потому что вот там Пригожин открывал обелиск. Та, як виявилось, не все так однозначно. Мешканці Миколаївки повідомили виданню BBC, що роботи техніки на місці поховання почались щонайменше 19 серпня, тобто задовго до катастрофи літака, на борту якого міг перебувати Пригожин. У неформальній бесіді працівники цвинтаря також підтвердили, що на місці поховань роблять плановий благоустрій за завданням керівництва. Роботи обіцяють закінчити на початок вересня. Судячи з проєкту реконструкції, фотографію, якого місцеві жителі поділилися з BBC, на місці хрестів планують поставити однакові пірамідки з іменами загиблих. Раніше подібна конструкція вже була проведена на кладовищі ПВК «Вагнер» у станиці Бакинської Красноградського краю, де поховано понад 740 загиблих вагнерівців. Більшість із них – повні однофамільці засуджених, які зараз мають відбувати термін у російських колоніях. При цьому родичі кількох десятків похованих, як у Бакинському, так і на Самарському цвинтарі, дізналися про смерть своїх близьких виключно завдяки появі фотографій з кладовищ в мережі. Їх не оповідали про загибель їхніх рідних, ув'язнених, як завербувались на війну у складі ПВК «Вагнер». А що ж до майбутнього ПВК, то цілком можливо, що Кремль дійсно схоже затерти, хоче усі згадки як про компанію, так і про Пригожина. Ну, принаймні, про це почали говорити західні аналітики. Але нині інформація досить суперечлива – від повної ліквідації до того, що найманці станом на зараз лишаються у Білорусі. Друзі, до речі, як вважаєте ви, чи ліквідує Путін ПВК Вагнера повністю? Чекаю ваші версії у коментарях.